Ситуація в вашій операційній зоні станом на зараз. Розуміємо, що на Бахмут продовжує ворог тиснути з трьох сторін фактично. Крім того, намагається здійснювати атаки на основні артерії, які ведуть до міста. Ну, ви дуже вірно описали ситуацію. У нас вже більше ніж, мабуть, 5 місяців тут одна з найгарячіших точок на лінії зіткнення. На сьогоднішній момент ворог намагається відрізати обидві траси. Це Константинівка-Бахмут і Слов'янськ-Бахмут. Для того, щоб хлопці, які саме в Бахмуту, в Макуті знаходяться, остались без забезпечення, без харчів, без боєприпасів і всього іншого. Бахмут на сьогоднішній момент як обстрілює, так і обстрілюють. Хотів би сказати, кажуть, що Бахмут стертий з землі. Ну, це не так. Бахмут можна заїхати, існують ще дороги, вони небезпечні, вони контрольовані нами, але вже вогонь ворог веде з 2 кілометрів, з 3 по дорогах, тому ми зараз використовуємо альтернативні шляхи. Це, ну, інші дороги, по яким завозимо туди все необхідне для хлопців. Наш підрозділ стоїть, як і раніше, в районі Озерянівки, Кліщіївки і навколишніх сіл. Ми не посунули своїх позицій, хоча б загалом можна сказати, що фронт навколо Бахмуту не в нашу користь, на жаль, трішки просунувся. Це невелике просунення, десь в межах 1 кілометра, але все це близько вже до Бахмуту, близько до Константинівки. І, відповідно, ці всі міста ще більше потерпають. Бахмут, ну, ми знаємо, яка там ситуація. Константинівка постійно обстрілюється. Вже ворогом визначені цілі, по яким вони б'ють. Це насамперед садочки, школи. Нічого тут дивного нема. Вони чомусь вважають, що ми досі живемо в садочках і в школах, як це було там на початку війни, і нам ніде більше розміститися. Ну, так, це не так. Його атаки ворога не мають ніякого успіху, але ворог вже взявся за інші міста, крім агломерації Краматорськ-Слов'янськ. Уже починає ворог працювати і по Дружківці, і по Олексіївко-Дружківці. Це селище міського типу між Дружківкою, Константинівкою і, відповідно, по Константинівці. Всім, хто каже і не розуміє, де знаходиться Константинівка, це практично зараз від лінії зіткнення, ну, 12-13 кілометрів. Це не те, що прифронтове, вже, мабуть, фронтове місце. Хоча ми намагаємося, щоб воно залишалося мирним і, відповідно, всі сили зараз віддаємо на те, щоб захистити підступи до Бахмуту, відповідно, і підступи до Константинівки, і до інших місць, які я згадав вище. Я так розумію, що ворог вже впритул наближається і до Часового Яру, який він регулярно обстрілює там різними типами озброєння. Тобто все буде залежати від контролем над ділянкою дороги, наскільки я розумію, так? Да, все вірно. Там, дивіться, дорога проходить, якщо дивитися зі сторони ворога, перед Часовим Яром. Часовий Яр – це дійсно наша така стратегічна точка, звідкиля відбуваються різні речі, корисні для нас, я маю на увазі, і артпідготовка, і ураження ворога, і логістичні якісь моменти. Тобто вони намагаються нам відрізати під'їзд із заходу, ну, з південного заходу, будемо, якщо вже точніше казати, але все ж таки з заходу. Але Часів Яр, ну, не те, що контролюється нами, він дійсно наш, і там ще до ворога далеко, але вони вже починають його доставати з важкої артилерії, тому в Часовому Яру і лунають зараз повідомлення про руйнації 2, 3, 4 будинків. Але треба зауважити, що Часів Яр колись, ну, зараз це місто, але дуже невеличке, це колись величезне селище, в якому були побудовані ще в ті часи цегляні і шамотні заводи, всі, що, ну, дуже велике виробництво, яке займає практично пів селища, пів цього міста. І тому вражаються, коли русня не попадає по промзоні, в якій вони думають, що ми там осіли скрізь, то вони дійсно попадають в приватний сектор. Дуже багато руйнацій, але це
ну, поодинокі випадки, тому що їм ще, нагадаю, доволі таки далеко до Часового Яру. Але вони хотіли б його контролювати, щоб далі йти на великі міста, на Константинівку, на Дружківку і виходити в майбутньому, як вони це мріють. Я думаю, ми їхні мрії розіб'ємо. Ну, в всякому разі, ми тримаємо цей напрямок уже більше 6 місяців, і вони просунулися там приблизно на 2-3 кілометри. Тому, я думаю, ми його витримаємо. Зараз чекаємо новітнє обладнання, яке нам обіцяли, яке нам дуже допомагає. Наприклад, арчери чекаємо, а також танки. Вже бачили в цьому плані дуже великі подвижки. Ну, що значить бачили? Ну, це означає, що ми, коли на дорогах переміщуємося між позиціями, між полігонами і так далі, бачимо, що нам привозять всякі дуже цікаві речі. Тому очікуємо, що вони скоро будуть розгорнуті, і ми дуже потужно вдаримо, і в кінці кінців, як я і мріяв, і казав на всіх включеннях, що мріємо перейти від оборони, і оце слово мені не подобається, сили оборони, до сил наступу, і підемо звільняти Донецьк, Донецький аеропорт, Піски, Водяне, до якого від нас приблизно до 60 кілометрів. Пане Ярославе, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр написала себе в Твіттері: якщо підсумувати всі офіційні звернення зведення з фронту цього тижня і коротко фіналізувати, то цього тижня російські окупаційні війська кинули всі сили на прорив нашої оборони та оточення Бахмута, розгорнули потужні наступальні дії на Лиманському напрямку, але завдяки стійкості наших воїнів успіху не досягли, повідомляє наш сайт Espresso TV. Заходьте, читайте, дивіться нас там. Разом з цим у нас включалися і безпосередньо бійці, і військові експерти про ситуацію саме на Донеччині і на Луганщині. Казали про те, що закінчуються вагнерівці, очевидно. Ну і далі російське керівництво перед вибором, чи так само оцю систему, раніше був вогневий вал, а зараз м'ясний вал називають, коли просто людей кидають на м'ясо, чи цю схему розповсюджувати і на регулярне військо, чи лише от на вагнерівців, які вже закінчуються, на цьому і завершити використання цієї військової схеми. Як ви думаєте, що буде далі, і чи справді вагнери вже підходять до кінця, тобто далі регулярні війська залишилися? Ну, дивіться, я вже казав, що я з великим скепсисом відношусь до підрозділу Вагнера, тому що там професіонали, мені здається, ну, яких називали в світових ЗМІ, наші хлопці таких слів не вживають. Вагнер да Вагнер. От, вже закінчилося, мабуть, ще влітку. Тому зараз ми добиваємо карних злочинців, гвалтівників і вбивць. Як сказав Пригожин, мені дуже сподобалася ця фраза, вона якраз обмальовує ситуацію. Я вас призиваю використовувати ваш кримінальний талант для війни в Україні. Розумієте, кримінальний талант, тобто людина вбила дружину чи дитину там, і це виявляється талант, який тепер треба використовувати на Україні, як вони кажуть, в Україні. Ну це взагалі, це верх цинізму і, ну, нелюдського відношення взагалі до розуміння, що таке талант, як дар Господний. От, ну, принаймні, відповідаючи на ваше питання, можу сказати, що ми вже тут бачили спецпідрозділи морських піхотинців, які, ну, мені здається, тільки можуть плескатися на свої свята десь у фонтанах. Ми вже бачили вагнерівців, які виявилися просто злочинці, які з задоволенням здаються в полон. Ми бачили вже мобіків. Я думаю, на сьогоднішній момент ми маємо достатній досвід, щоб перемолоти всіх, кого сюди зайшла Російська Федерація. І на сьогоднішній момент у нас є і досвід, а це дуже важливо, і вогневі засоби, ну, я не маю на увазі, що у нас достатньо їх, але вони є, щоб уразити навіть той вал, який зараз відбувається з піхоти, коли вони біжать по 30, по 40 душ, одразу ж після пострілу Урса, тобто Змія Горинича, який прокладує їм траншеї до наших траншей. Це все відбувається
От знову згадую ці книжки німецьких кулеметників, які потім в психіатричних клініках лікувались дуже довго, бо вони не могли зрозуміти їхньою логікою цивілізаційною, європейською, як так можна бігти 300-400 чоловік на один кулемет, у них закінчувалися патрони, у них гнулися стволи перегріті, а наступальні війська Совєтської армії все бігли і бігли, і в цьому не було ніякої логіки, бо у них навіть у деяких не було зброї. Тому ми зараз те ж саме дивимося і те ж саме відбувається в нашому напрямку, щоб ви розуміли, нічого не змінилося ні в психіці, ні в підходах, ні в тактиці, ні в стратегії в совєтських військах, тобто російських військах, і не в озброєнні теж. Нема ніяких новітніх засобів ні в них в руках, ні в них в головах. Тобто вони діють старими схемами, ні вмінням, так числом, і намагаються нас подавити величезною кількістю своєї живої сили. Ну, пане та жива Ярослав. Сила буде... буде мертвою, ми переможемо, і це однозначно, і ніхто з цим не спорить. Пане Ярославе, пригадується мені теза вашого комбата Петра Кузика, де він зауважив, що на Бахмутському напрямку в певний момент росіяни використовували навіть полонених, я так розумію, що наших військових, пускаючи їх наперед, щоб убезпечити себе від вогню сил оборони на них. От таку тактику вони ще застосовують, чи це була якась разова історія? Та вони все застосовують. Я навіть бачив відеозйомки, коли вони копали окоп, а бруствір з окопа, щоб їх не вразили в цей момент, вони викладали з обморожених трупів своїх же товаришів. Тобто, розумієте, тут в поганому смислі цього слова, як на Евересті, коли... Ви знаєте ці випадки, що там дуже багато загиблих, і їх ніхто не забирає. Тобто, ну, це психологія людини, з одної сторони, це очікувано, що людина спасає свою шкуру і вже не думає ні про померлих, ні про живих, ні тим паче про полонених, які вони вважають страшними нациками, фашистами і так далі. От, і вони можуть їх дійсно випускати і мінні поля розміновувати, були вже такі випадки, і всі інші зв'язки. Вони намагаються вижити, тому для них на сьогоднішній момент немає ніяких червоних ліній, ніяких заборонених речей, щоб зробити те, що вони задумали. А вони, повірте, зовсім не думають про те, щоб вбити всіх ворогів, тому що вони прийшли, вони є загарбники, вони це десь всередині душі відчувають, що вони... ті подліци, вони ті покидьки, і вони це знають, вони це відчувають, і вони не можуть цим керуватися і героїчним чином, щоб іти вперед. На відміну від наших воїнів, які розуміють, що вони звільняють свої землі. Тому що вони використовують? Все те, що ви можете уявити собі огидне, все те, що ви можете уявити собі нелюдське, все те, що у людей може визвати не тільки враження і величезні очі, а просто навіть рефлекси. Пане Ярославе, чи використовують вони боєприпаси з забороненими речовинами? Локально, ну, там... звісно, ну, звісно, ну, щоб ви розуміли, я на всі ротації після рубіжного, після травня місяця у мене є з собою протигаз. Тобто я його вожу не просто, щоб він був, а для того, щоб його використовувати, коли вони вже почнуть нас травити газовими бомбами. Тобто вже було у нас, і тут воно використовується, і в Горлівці 3-4 місяці назад, і тут використовуються фосфорні бомби, використовуються касетні боєприпаси, які заборонені, використовуються все те, що може, ну, принести їм хоч якусь живучість на полі бою. Вони все використовують для того, щоб випалити наші села, для того, щоб іти вперед, тому що вони знають, що ззади їх очікує тільки смерть. Ну, у них ніякого вибору нема, так само, як і у нас. У нас є вибір їх всіх вбити, перемогти в цій війні і зажити нормально, без такого сумасшедшого сусіда, який нам, на жаль, Господь Бог подарив зі Сходу.